Придбай марку із зображенням карикатури Путіна, допоможи створити культурний хаб у бомбосховищі. У Запоріжжі приватний підприємець випустив обмежену кількість поштових марок. За кошти від продажу планує привести до ладу приміщення укриття. На колекційній марці «Путін та мертвий Снігур» – це відповідь на фейк, озвучений російськими пропагандистами 7 років тому, каже підприємець Максим Дрозденко. Колись наш нинішній осіпака окупантів Володимир Рогов, який втік в 2014 році з Запоріжжя, він з'явився на російському телеканалі, створив досить знаменитий фейк про те, що в запорізьких школах школярам наказали вбивати снігурів, тому що вони російського кольору російського прапору, і підкармлювати синичок, тому що вони жовто-блакитні. Зображення Путіна карикатурне. Це пам'ятник Орку, який одночасно схожий на Путіна, та вухатого Горлума серіалу «Володар перснів», розповідає Максим Дрозденко. Скульптуру ще у 2015 році створив митець Олександр Третяк. Його в 2015 році внесли в розстрільні списки ЛНР, а у нього там живуть батьки. Він після цього дуже не хоче спілкуватися про цей пам'ятник. Марка як нагадування про цей пам'ятник, ну і джерело фінансування цього проєкту. Ось, власне кажучи, те, з чого все починалося. Наразі ця скульптурна композиція чекає свого часу, аби зайняти почесне місце у новоствореному Запорізькому культурному хабі. На думку Максима Дрозденка, Запоріжжю бракує бомбосховищ, де можна проводити мистецько-культурні заходи із дотриманням правил безпеки. Тож гроші, виручені від продажу марок, планує спрямувати на створення культурного простору у протиядерному бункері, що розташований у центрі міста. Тут вже був концерт 95-го кварталу. Тут буде кінозал, тут буде якісь концертні програми, якісь виставки. Я планую тут провести виставку фотографій Завсталі, полоненого фотографа, які відомі. Ну і я сподіваюся, вдасться провести якийсь концерт. Облаштувати сховище хаб коштуватиме від 300 до 500 тисяч гривень. Від продажу марок у перші дні вже заробили 30 тисяч гривень. Всі, хто куплять марки, будуть самі батьками-засновниками культурного хабу міста Запоріжжя. Тут буде велика стела з тими, хто купив марки, з фотографіями. Ну, вдячні мешканці, я так думаю, не забуду. Колекційна марка вийшла накладом у 100 блоків та 1000 окремих одиниць. Погасили її на головному поштамті Запоріжжя. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.